Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Рівне, студія Аліна Примак. Цієї ночі у Рівному горів автомобіль Audi. Відео, яке зараз на ваших екранах, розмістили у інстаграм-спільноті Рівне 1283. Інформацію Суспільному підтвердив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Сталося це на мікрорайоні. На Щасливому, по вулиці Чорновола. На гасіння 10 рятувальників подали з різних сторін вогнегасячі речовини. Ліквідували пожежу вогнеборці за 30 хвилин. Жертв та постраждалих немає. Вогнем знищено задню та передню частини автомобіля, пошкоджений салон, переднє ліве скло. Причина пожежі встановлюється, повідомила пресофіцерка поліції області Марія Юстицька. Незалежне оцінювання фахових знань педагогів вчора вперше стартувало на Рівненщині. Участь у тестуванні, які відбувалися на базі Рівненської української гімназії, взяли вчителі початкових шкіл. Загалом з'явилося 37 осіб із 38 зареєстрованих. Оцінювання фахових знань – це вже третій етап всеукраїнської сертифікації педпрацівників. Раніше усі педагоги, учасники вже презентували власне портфоліо і пройшли перевірку власної роботи у навчальних закладах експертами Центру оцінювання якості освіти. Додамо, успішне проходження сертифікації дозволить педагогам автоматично пройти атестацію та дасть можливість розраховувати на 20% надбавку до заробітної плати. Перед тим, як їхати, мені дуже таку гарну підтримку надали друзі, морально, психологічно. І я впевнена в своїх силах. Чому ви вирішили все-таки брати участь? Це ще одна можливість самореалізуватися, на мою думку. Ну і побачити, що я знаю, над чим ще треба попрацювати. На нашу область було закладено квоту 42 вчителі могли пройти це тестування, але з певних причин має бути 38 людей сьогодні писати. Сама процедура наближена абсолютно до ЗНО, такого, як пишуть всі абітурієнти. Передбачено, що буде 100 завдань і робота буде писатися 180 хвилин. Доступ громадян на пленарні засідання депутатських комісій, оприлюднення результатів поіменного голосування, рішення сесії виконавчих комітетів та доступний механізм подання електронних петицій. За цим та іншими критеріями експерти громадської організації Центру суспільних дій «Сівітес» склали рейтинг прозорості органів місцевого самоврядування Рівненщини. Для аналізу брали 4 ради – Рівненську обласну, Дубенську, Здолбунівську та Рівненську міські. У підсумку, найкращі показник прозорості, за словами голови ГО «Центр суспільних дій «Сівітес» Володимира Зилля, вдалося досягнути Рівненській обласній раді. На другому місці – Рівненська міська, далі – Дубенська. Четверте місце рейтингу посіла Здолбунівська міська рада. Ми чітко зафіксували порядок доступу громадян на засідання постійних комісій і пленарних засідань обласної ради. Я думаю, що ні в кого немає зауважень до того, що кожен громадянин, який захоче почути засідання комісії чи пленарне засідання, він може бути на ньому присутнім і навіть виступити. Буквально найближчими тижнями обласною радою буде презентовано нову версію сайту, який ще більше буде вдосконалений, зокрема, в частині того, щоб громадяни могли легше налагодити своє спілкування, порушити свої проблеми з депутатами. Зокрема, сайт передбачатиме прямий зв'язок між громадянами і виборцями. Кожен виборець може написати конкретному депутату за допомогою нашого сайту. Здолбунівська міська рада, вона, на жаль, на даний час не здійснила кроків щодо підвищення рівня прозорості. Є дуже велика проблема із питанням оприлюднення висновків та рекомендацій постійних комісій. Чому так відбувається? Ради пояснюються тим, що в них немає інституційної спроможності висвітлювати ці висновки. Сайт Здолбунівської міської ради, він, на жаль, не дозволяє здійснювати дуже велику кількість функцій, він потребує оновлення. Як повідомила секретарка Здолбунівської міської ради Валентина Капітула, зауваження представників Центру суспільних дій «Сівітес» вони вже взяли до уваги. Наразі фахівці міської ради працюють над оцифруванням документів та завантаженням їх на сайт.
Вручення щорічної літературної премії імені Валер'яна Поліщука відбудеться сьогодні у приміщенні музею Уласа Самчука. Валер'ян Поліщук – уродженець Рівненщини, український письменник, поет, літературний критик, публіцист, доби розстріляного відродження, жертва сталінських репресій. Окрім вручення літературної премії, присутнім також покажуть документальний фільм про життєвий і творчий шлях письменника. Захід розпочнеться у музеї Уласа Самчука о 13-й годині. Наразі у мене все. Більше новин дивіться менше як за півгодини. До зустрічі.